говорити про щось. Зараз, ну просто ви уявляєте, ви йдете в цей, так, і ви спілкуєтеся собі між собою і думаєте про те, що... Протипожежна система тут є? Ми зараз поклажаємо. Жарим тебе зараз будемо жарити. Скільки можна? Скільки ви там інструктаж проводите? Ладно. Ну я поповне провів. Що там? Нічого собі, я пішов познайомитись, міг пустити можливість. Я знав, що ти десь є, я шукав тебе довго, помилявся походу, втім це вже не важливо. Я не міг тебе знайти, не міг про тебе забути. Ти з'явилась у житті, мов подарунок святковий. І я впевнений на сто, що все це мало відбутись. Нам тут вже говорили, що все це не випадково. Вперше закрутило, залило свідомість закамало. Поцілунки, гулянки, все як понакати. Випало тебе, узяв і ти мене сцапала. Розірвала всі шаблони, розвила паттерни. Ким би ще стати, щоб тебе обіймати? Я ж на відстані милі відчуваю пульсацію. Я знаю, ти скажеш, що це психосоматика. Не погоджуся, звісно, хоча ти маєш рацію. Я ховаю десятки облич, але ким не став. Вітання і вечірні зливи наповнені дивним внутрішнім світлом. І ми двоє безумовно щасливі, безумовно закохані, безумовно рідні. Я люблю тебе без меж, я потребую тебе гостро. Я втрачаю голову, я не знаю, хто я ідея. Хоча знаєш, насправді все дуже просто. Я маю одну ідею. Історія без початку і завершення. Я зрозумів це тоді, коли доторкнувся вперше. Знаєш, насправді все дуже просто. Я маю одну ідею. Давай, я буду твоїм. Давай, ти будеш моєю. Це історія без початку і завершення. Все дуже-дуже просто, я маю одну ідею. Давай, я буду твоїм, давай, ти будеш моєю. Я не чув, що Катя сказала. І я не чув. Да.